Поговорюють, що саме 10 жовтня в Берліні мають зустрітися Байден, Шольц, Макрон і Стармер. Зустріч буде сфокусована на підтримці України. Так пише Шпігель. І Байден каже: кажуть, їде на три дні туди. Це його перший офіційний президентський візит. До речі, до Німеччини. Він був в Баварії в червні 22-го року, під час саміту G7, але це не вважається офіційним візитом. В останній президент США відвідував Німеччину у 2016 році, і Тоді це був Обама. Він зустрічався із Меркель. В рамках візиту Байден заїде на авіабазу Рамштайн. Рамштайн завжди викликає у нас теплі почуття, тому що там вирішуються найважливіші питання на зустрічі. Рамштайну зазвичай вирішується те, чим захід може ще допомогти Україні. Тому для нас все, що пов'язане з Рамштайном, сприймається з плюсом і в позитив. Ну і звісно, мені би дуже не хотілося, знаєте, там підірвати або підігривати якесь очікування, оскільки цих зустрічей вже така кількість, що важко уявити, навіщо потрібна ще одна, але тим не менше. Сам візит анонсується як коаліція на підтримку України. Тож дуже хотілося би припустити. Сьогодні, до речі, День мрій. Давайте помріємо трохи, що ця трійка вона їде а, до Німеччини для того, щоб аргументувати, пояснити, вмовити Шольца дати Тауруси. Ну, о, можливо, це буде відбуватися з позиції: що дивися, якщо ми знімаємо обмеження, то всі разом, тому що ми всі в одному човні. Або ми всі. Це робимо або не робить ніхто. Звісно, можливо, це я просто видаю бажане за дійсне, тому що цього би хотілося. За аналогією з леопардами, пам'ятаєте, тоді теж у штатах сказали, що ми дамо Абрамси, якщо Німеччина дасть леопарди. І тоді Шольц, який казав, ні, не буде ніяких леопардів, ми не можемо. Це не передбачено. Ем, Леопардів не буде в Україні, сказав Окей, ми дамо леопарди якщо ви дасте Абрамси, і таким чином тоді і Абрамси і Леопарди опинилися в Україні. Тому, можливо, дійсно ця коаліція в якийсь момент сяде і поговорить, що ну дивись, ми можемо подолати цього ворога тільки разом. А разом це означає, що позиція Німеччини ми ніколи не дамо дозволу бити по території Росії. Вона в цьому випадку не зовсім правильна. Тому давай або ми всі кажемо. Однозначно, так ми даємо дозвіл бити, використовувати нашу зброю і на території Росії, звісно, проти військових об'єктів. Ну або ж знову-таки цього взагалі не станеться. Ну, а можливо, це просто а, прощальне турне Джо Байдена і нічого більше. Поки ж у турне знаходиться президент Зеленський а на полях саміту ООН Він вже зустрівся з Трюдо, обговорили реалізацію формули миру, обговорили військову. Підтримку України обговорили ситуацію на полі бою, потреби наших захисників. Також відбулася зустріч президента із Єнсом Столтенбергом. Ми обговорили необхідність посилення української ППО, продовження роботи заради того, щоб наша держава отримала запрошення в НАТО якомога скоріше. Та важливість вчасної реалізації всіх домовленостей Вашингтонського саміту альянсу знову ж таки запрошення до НАТО. Це те, чого ми з вами чекаємо. Це те, на що ми з вами розраховуємо. Це те, що може гарантувати нам безпеку і може гарантувати Україні майбутнє. Ми всі чудово розуміємо, що Україна не може бути у НАТО допоки не закінчиться війна. Ба більше того, ми з вами чудово розуміємо, що Україна не може бути у НАТО, якщо війна не закінчиться справедливо по відношенню до України. Ми чудово з вами розуміємо, що ця обіцянка точно не гарантує нам вступ до НАТО, але вона точно е, окреслює наше майбутнє. По перше, якщо НАТО говорить про те, що ми готові після. Правильного завершення війни прийняти Україну до НАТО, ми вже розуміємо, куди нам потрібно спрямувати свої зусилля. А по-друге, це знову ж таки заява Росії, бо Путін говорить про те, що поки не будуть виконані там плани СВО СВО не закінчиться. а У підсумку в нього були дві ідеї: ну, принаймні, які він озвучував демілітаризація, денацифікація. Ми чудово розуміємо, що він прийшов сюди знищувати Україну і українців. Ну, ми ж всі з вами це чудово розуміємо. Але якщо брати конкретно його заяви, ось ці дві, то з демілітаризацією в нього вже нічого не вийшло, тому що весь світ наразі допомагає Україні зброєю і в Україні зараз більше зброї, ніж було два з половиною роки тому. А значить, ця його заявка була провалена від самого початку. І друга заявка це те, щоб Україна не вступала і не була частиною Нато, тому що тоді НАТО стане дуже близьким до кордонів з Росії. Ну інші країни не турбують Росію, які наблизили кордон НАТО до кордону з Росією. А от Україна його дуже сильно турбувала. Тому якщо ми отримуємо це повідомлення, це запевнення, цю гарантію, що Україна буде частиною НАТО, це означає, що всі плани Путіна провалилися в цей самий момент.